Білий, блакитний, червоний – це є традиційні кольори для луганської вишиванки. Вона дуже особлива та пасує кожній дівчині. Я, Елеонора Рікота, розповім вам більше про цю барвисту сорочку. Вміння вишивати на Луганщині передавалось із покоління в покоління. Цікаво, що різних ремесел дівчаток навчали ще з дошкільного віку. Бо за традицією, на день сватання у нареченої мало бути не менше 12 вишитих рушників. Уявляєте? Родзинкою луганських вишивок є барвисті візерунки, виконані хрестиком та товстою ниткою. Завдяки цьому вони виглядають рельєфними, тобто випуклими. Для Луганщини традиційним є поєднання різних за фактурою ниток, що також додає рельєфності орнаменту. Його можна відчути на дотик навіть із заплющеними очима. Тут здавна вишивали хрестом і гладдю. Дівчата обирали техніки, схожі на способи вишивання у центральних областях України. Цікаво, чи популярна така вишивка у нашому місті? Чи вдасться мені знайти луганську сорочку та розгледіти її краще? Можливо, я тобі зможу допомогти. То є ручна вишивка, але це є сучасна сорочка, тому що автентичних луганських сорочок наразі дуже важко знайти, тому майстри роблять зараз дуже багато інтерпретованих, осучаснених, зовсім трохи по-інакшому покроєних, але кожен зможе знайти для себе якийсь покрій, який йому більше пасуватиме і який в сьогоденні буде дуже гарно дивитись. Тому давай щось, можливо, знайдемо для тебе підходяще. До речі, я читала, що 2 роки тому у Львові була виставка вишиванок із Луганського регіону. Її організував саме мешканець цієї області, який викупив вироби на батьківщині в однієї з майстрів. Чоловік подорожував Західною Україною та презентував ці чудові сорочки. Зараз їх зберігають у місті Старобільськ, аби молодь Луганщини пам'ятала свої традиції. Як бачите, вишиванки завжди були, є і будуть для українців чимось важливішим, аніж просто святковим одягом. Вони наче підручники з історії. Сотні років бережуть звичаї, вподобання та особливості наших предків із різних куточків України. Національний одяг кожного регіону по-своєму красивий та унікальний. Ми з вами у цьому сьогодні переконалися. З вами була я, Леонора Рікота. Будьте розумними та частіше усміхайтесь. Па-па!